Ось це Хорватія. 15 хвилин від міста Спліт – Марина Каштелла. Саме тут розпочинається унікальне для України явище. Флотилія під вітрилами на яхтах на цілий тиждень по Адріатиці. Перші 19 яхт з одною ідеєю вийшли в море. Такого досі не було. Такі проекти ліквідують дефіцит, найбільший дефіцит людського спілкування. А, це для країни Україна унікальна, і Б, на всьому там європейському морському пространстві подобного нет. Близько 190 людей, 19 яхт під українськими прапорами. Ця мандрівка починається прямо зараз. Готуємо кранці на правий борт. Круглий достать, приготовить для одержування. Зараз виходимо з бухти прямо у відкрите море. Вітер ще слабенький, 10 вузлів, але шукаємо сильнішого, щоб підняти красиві білі вітрила. Вітер недостатньо. Ми зараз йдемо вимпільним вітром 9 узлов. Але довго чекати вітру не довелося. Півгодини і ми вже ставимо вітрила. Команда шкіперів провела огромную роботу, тому що від шкіпера многое зависить на яхті, настроєння на яхті, то, як будуть себе люди чувствувати, то, як вони будуть віддихати. Це у тебе страховочний кінець, це у тебе свободний. І в петлю продіваєш. Люди, контролюй. Давай. Сверху вовнутрь. Снаружи. Вот видишь, как раз очень выгодный узел, когда начинаешь падать. И зажимаешь. Супер. Только кончик надо длиннее вставлять. В'язати вузли виявилось зовсім нескладно, навіть захоплююче. Я так захопилася, що й не помітила, як ми вже розпочали швартовку яхт. На острові я часу не гаю. Гайда освоювати місцеве життя. Наша мета – місто Ластово. Ось воно, прямісінько перед нами. А ось і цікава мені табличка. Здається, приїхали. По мою ліву руку море, а по праву уже рибний магазин. Тут рибу виловлюють, а тут її продають. Ходімо за свіжим уловом. Он отак от реже, якщо палець бросаєш, він може тебе отрубити реально пальчик. Не можу повірити, ще 2 години тому цей лобстер і лангуст плавали в Адріатичному морі. Та й рибка також. Морські смаколики придбали, а все інше природа нам сама дарує. А ще Хорватія славиться своїм інжиром, який росте прямо біля дороги. Якщо вам захочеться спокою та гармонії, переїжджайте у Хорватію на острів Ластово. Прислухайтесь, тут немає звуків машин, немає криків людей. Лише тиша і тільки тиша. Саме час для того, аби зайнятися медитацією або просто подумати про вічне. Мені медитувати довго не довелося, бо наша флотилія взялася організовувати фешн-вечір. Сукні від Людмили Кисленко, капелюшки від Марти Холод. Цей український показ хорвати не забудуть, як і я, власне, також.